Ми дуже раді привітати вас у нашому гостинному, сонячному місті Одесі на унікальних спортивних змаганнях. Міжнародний турнір станції по всьому етапі Кубок Чорного моря. Шановні друзі, наші змагання проводяться напередодні найважливішого свята для кожного українця – Дня Незалежності, який відзначається в Україні 27 березня. За цей час Україна пройшла непростий шлях у своєму становленні як європейська держава. Тому дозвольте привітати вас з цим великим святом. І знаходить можливість приділити належну увагу розвитку фізичної культури і спорту в нашому місті. Тому дозвольте представити почесних гостей, завдяки яким стало можливим проведення нашого міжнародного турніру. Труфанов Геннадій Леонідович, Одеський міський голова, президент Європейської федерації італійського боксу УЕФА. Mr. Trufanov Gennady, Mayor of Odessa, President of the European Federation of Muay Thai. Іванов Сергій Васильович, народний депутат України, президент Національного університету Одеська юридична академія, доктор юридичних наук, професор. Mr. Sergei Kivalov, Member of Ukrainian Parliament, President of the National University Odessa Law Academy, Doctor of Laws, Professor. Поволоцький Юрій Анатолійович, голова спортивного комітету Одеської області. Mr. Pavlovsky Yuri, Head of Sport Committee for Odessa area. Рафал Шляхта, віце-президент ІФМА, Київський. President of Muay Thai Federation in Portland.
physical culture sports in Odessa. Куценко Ірина Ігорівна, депутат Одеської міської ради, майстер спорту міжнародного класу славянського боксу. Kutsenko Irina, member of I'm a deputy of Odessa Council, and last my life I was a sportsman of my life, so it's my heart, my place, my heart. Thank you. Євтушенко Павло Сергійович, головний тренер збірної команди України з тайландського боксу. Віце-президент Української національної федерації тайландського боксу. Заслужений майстер спорту, заслужений тренер України, заслужений представник фізичної культури і спорту України. Дорогі друзі, в нашому місті в останні роки проводиться багато різноманітних заходів, у тому числі міжнародних, наприклад, таких як Одеський міжнародний кінофестиваль. Тому Одеса по праву вважається культурною столицею України. Але ми з вами є свідками народження ще одного спортивного заходу міжнародного рівня. Це міжнародний турнір тайландського боксу «Муай-Тай» Кубок Чорного моря. Все почалося у 2015 році, коли в змаганнях спортсменів України брали участь спортсмени з Молдови та Білорусі. Роком географія турніру розширюється, і в цьому році в змаганнях братимуть участь спортсмени з 8 країн. Дозвольте представити команди. Це Білорусія, It all started in 2015 and the company this year led 7 countries to take part in our competitions. They are Литовська Республіка, Молдова, Федеральна Республіка Німеччини, Грузія і Україна. Всього 253 учасника. А зараз дозвольте представити суддівську колегію, судді національної та міжнародної категорії. Євтушенко Павло, голова журі, Україна.
Добрый день, уважаемые дамы и господа, уважаемые друзья, уважаемый Сергей Васильевич, уважаемые гости. Я прежде всего хочу поздравить всех нас с вами с Днем государственного флага Украины, который сегодня мы празднуем. Поздравляю вас с наступающим Днем независимости нашей страны и желаю всем нам прежде всего мира. Мира в нашей стране, мира в нашей стране. Уважаемые представители Турции, очень рад сегодня видеть всех гостей нашего чемпионата. Очень приятно, что география растет. Очень приятно, что статус нашего соревнования растет. Это значит, будет больше побед. Это значит, что будет больше здоровых, счастливых, физически развитых детей, подростков. Потому что мы с вами делаем очень большое, хорошее дело. Мы вовлекаем детей в спорт, где они смогут развиваться, укреплять здоровье и в жизни, и учим их с детства побеждать. И самое главное, что мы хотим, с детства понимать, что только трудом, занятием спорта можно добиться успеха, побед. Ничего просто так в жизни не будет. Труд, тренировки, победы, только тогда может двигаться и покорять что-то в своей жизни. Я желаю всем нам хороших боев, честных, справедливых, ярких, участников соревнований, побед, зрителей хорошего зрелища. Спасибо большое.